Вітаю, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі SSE Group і зі мною, з Катериною Одарченко, спеціалістом з політичної комунікації, політтехнологом і, власне, засновником компанії SSE Group, говорили про адвокацію. Да? Ми проводили приклади адвокації інтересів України, ми проводили приклад адвокації законопроєктів, які пов'язані з правами жінок. І сьогодні я хочу також поговорити з вами про методи політичного діалогу і про помилки, як, власне, не допустити цих помилок, коли ви працюєте в Вашингтоні, саме в політичному секторі. Знову ж таки, дуже часто бачу, коли політики приїжджають, власне, до Вашингтону, вони мають декілька зустрічей, ці зустрічі або планує партійний офіс, або, ну, часто офіс самих політиків, власне, цим плануванням займається. І, відповідно, такі зустрічі, вони трошки відрізняються від формату, про який я вам розповідала, коли це, ну, громадські інтереси, велика група людей іде, власне, от просувати якесь одне питання, завжди є лідери цієї групи, вони готують матеріали і так далі, і так далі. А от в такому випадку політик приїжджає, він один чи вдвох з колегою іде на зустрічі face-to-face, на особисті зустрічі, які, ну, по своїй конфігурації суттєво відрізняються від зустрічей групових і потребують окремої підготовки. Тобто, в чому ключові помилки? Ну, завжди цікаво вчитися на чужих помилках. Ключові помилки, по-перше, в тому, що, ну, призначаються зустрічі не з тими людьми. Тобто, припустимо, ну, не знаю, депутат-спеціаліст в сфері прав людини, да? Тобто, а йде до тих депутатів, які займаються обороною. Або, припустимо, партійний офіс призначає зустріч для депутата, і депутат не вивчає біографію, до кого йде, і, відповідно, ну, знову ж таки, діалог не виходить. Третя помилка заключається в тому, що, ну, люди приходять непідготовлені. Ну, насправді часто так буває. І, ну, якщо в форматі, ну, коли ти в своїй країні, да, припустимо, в Україні, то до тебе приходять з пропозиціями, да, хоча, ну, це не привід не готуватися, але тим паче, то тут часто буває, що люди приходять непідготовлені на досить, ну, зустрічі високого рівня. Я не знаю, можливо, не розуміючи, що ці зустрічі високого рівня, чи, можливо, ну, з надмірною самовпевненістю. І, відповідно, ну, це відчувається дуже сильно, і така комунікація, звісно, провалюється. Ще одна помилка, яку допускають, ну, от нині політики, особливо опозиційні, це помилка, коли вони приходять на зустріч, да, просто і не мають своєї певної адженди, не мають своїх позицій, щоб говорити, да, а починають просто, ну, говорити виключно негатив на партію влади. Знову ж таки, це не з приводу сьогоднішньої ситуації. Я маю досвід, ну, 9-річної роботи в цьому секторі, тому всі приклади, які я приводжу, це не приклади на сьогодні, це приклади, ну, за всі 9 років практики. Да? І, звісно, ну, остання помилка з таких найбільш поширених, я про неї говорила в минулому відео, це помилка, коли, ну, комунікація не продовжується. Тобто відбулася розмова, і ця комунікація не продовжується. Давайте тепер розглянемо ідеальну ситуацію, як готуватися до подібної зустрічі, якщо ви політик, чи громадський діяч, чи плануєте бути політиками, але ви зустрічаєтесь, знову ж таки, не з бізнес-асоціаціями, а саме з політиками. Ну, по-перше, якщо ви самостійно вирішили готувати ці зустрічі, то їх потрібно готувати завчасно. Тобто варіант, коли ви приїжджаєте і кажете, ой, а давайте зустрінемося через тиждень, ну, якщо ви, не знаю, там, не спікер парламенту, ну, а спікер парламенту так робити не буде, да, то, ну, з вами не зустрінеться. Тобто оптимально писати десь за 3 місяці до зустрічі. Друге, знову ж таки, якщо ви посадова особа, то
ну, листуватися ви маєте як посадова особа, відповідно, на фірменних бланках, на всіх там цих речах, тому що часто відбувається як? Ну, тобто у вас є всі ці офіційні офіси, регалії і так далі, да, але все рівно помічниця пише з особистого імейлу і потім дивуються, чому вам не відповідають. Друге, коли ви пишете, ну, мало написати, що вітаю, там, я народний депутат, чи депутат міської ради, чи міський голова, ну, варто написати, про що ви будете говорити і чому саме з тим або іншим політиком. Ну, зазвичай політика є 1-3 певні теми, в яких він володіє питанням, да? І, відповідно, там уже адаптується якраз оцих трьох тем, хороша для зустрічі з тим або іншим офісом. Як обирати, з ким вам варто зустрітися? Ну, по-перше, варто базово розуміти, ну, відповідно, функції кожного офісу, парламентські комітети. Я нагадаю, що тут є комітети і в Нижній палаті, і в Верхній палаті, і вони, знову ж таки, там, ну, очевидно, різні члени. З Нижньою палатою домовитися в цілому легше, тому що ну, там більше депутатів, да, з сенаторами домовитися складніше, тому що вони більш зайняті, і знову ж таки, ну, це зрозуміло, не буду пояснювати. Також є кокуси, ну, припустимо, кокус підтримки України. Це ті депутати, які мають групу, да, що підтримує Україну. Ну, таке саме, я вам колись читала лекції про Європейський парламент, в цілому таке саме існує і в Європейському парламенті. Да? Тобто група, припустимо, підтримки України, не плутайте групу і комітет. Тобто комітет – це, припустимо, ваша спеціалізація і спеціалізація тут, тут депутата. Якщо ну, це кокус, то це якби депутатська група і вони є різні. От. Також ви можете обрати, ну, депутатів з бекграундом, які, ну, подібні до вашого бекграунду. Ну, припустимо, якщо ви жінка-лідер, то, ну, має сенс, можливо, і ви розвиваєте цей сектор, має сенс, можливо, зустрітися з жінками, які в Конгресі так само розвивають цю тему. Не знаю, якщо ви маєте там єврейське коріння, можливо, ви і розвиваєте єврейські проекти, ви можете зустрітися з людьми, які мають такий самий бекграунд, і, припустимо, займалися певними проектами, які пов'язані з визнанням Голокосту і так далі. Так далі. Якщо ви українець і, припустимо, ну, по Україні, я вже згадала, є, припустимо, група підтримки України, але має сенс також зв'язатися з тими депутатами, які мають українське коріння чи український бекграунд. Приводжу багато прикладів, ну, щоб ви зрозуміли загалом, да, алгоритм мого мислення, і потім вже підбирали собі такі зустрічі. Чи має сенс зустрічатися тільки з політиками законодавчої гілки влади? Ну, якщо ви є діюча влада, то вам навіть більше потрібно зустрічатися з виконавчою владою, різноманітними агенціями, також великими громадськими організаціями, які, ну, по суті, є субпідрядниками державних агенцій. Тут теж, ну, є така практика, да, коли громадські організації, ну, допомагають в державному управлінні. Якщо цікаво, я можу про це окреме відео записати, але тим паче не обмежуйтесь тільки парламентом. Друга ситуація, тобто ви пропрацьовуєте ці контакти, у вас буде досить невелика кореляція відповідей, якщо ви навіть зробили все правильно, написали грамотні листи, обрали теми, які актуальні, да, підібрали ці теми під позиції офісів, кореляція буде досить низька. Тобто кореляція в 10% – це ідеальна кореляція, а так у вас може бути 1% кореляції, ну, знову ж таки, залежить від того, ну, хто ви і які у вас ідеї. Тобто готуйтесь до цього, пишіть завчасно. Потім також хочу відразу сказати про саму зустріч. Вам можуть призначити зустріч з самим політиком. І час, звісно. Тобто, знову ж таки, от часто люди приїжджають і кажуть, що, ну, от не виходить там спілкування,
от не виходить, ніяк не виходить. Ну, звісно, тому що ті дати, які ви призначили, це дати, коли, припустимо, політика самого в Вашингтоні немає. Тобто це не сесійний тиждень. Ну, тут політики так само, як в будь-якому парламенті, вони приїжджають в Вашингтон, в столицю, на сесійний тиждень. Решту часу вони працюють в себе на округах, в себе в Штатах, і частина штатів вона досить віддалена, да, від Вашингтону. Тому якщо ви плануєте вашу робочу поїздку на ті дати, коли тут політиків фізично нема, то часто це виглядає досить якби смішно, особливо я пам'ятаю ситуацію, коли були навіть дні, коли фізично американські певні свята, і фізично ніхто не працює. Тобто в Вашингтоні навіть помічники не працюють. Ряд людей фотографувалися і пишуть, що я ефективно проводжу зустрічі там в парламенті. Це просто виглядає трошки комічно. Тому зверніть увагу на той час, коли вам потрібно їхати. Якщо дивитися ще глибше, то можна спрогнозувати, які питання на тій або іншій сесії розглядаються, да, чи пов'язати це з певними слуханнями, да, і в ті самі власне дати працювати. А знову ж таки, тут є деякий ризик, що коли сесія, звісно, політик зайнятий, але коли ви працюєте завчасно, то ви зможете знайти там свої 30 хвилин для зустрічі. Якщо вам пропонують зустріч не з самим політиком, а, припустимо, з його помічником, чи варто зустрічатися? Я вам скажу річ, яку, можливо, ви і самостійно розумієте, да? Але політики самі законопроекти не пишуть, да? Тобто в них ці законопроекти пишуть також співробітники і або стафери їх тут називають. Тобто стафери є різні. Звісно, є стафери, які виконують функцію офіс менеджменту, да? Тобто вони виконують організаційну функцію. А є стафери, тобто співробітники офісу, які припустимо займаються законодавчими ініціативами в сфері міжнародних зв'язків чи в сфері, припустимо, певного аспекту внутрішньої політики, якщо вас це цікавить. Тому знову ж таки в даному векторі варто попрохати, якщо це буде зустріч з співробітником, зустрічі з тим співробітником, який займається вашими питаннями. Якщо ви будете йти на тему України зустрічатися, то це буде International Affairs. Це те, що я можу вам сказати на сьогоднішній момент. Навіть якщо вам призначать зустріч з людиною, яка не має цієї спеціалізації, то все рівно ви зустрітесь, ви розкажіть, що потрібно передати, і перейду до останнього пункту. Да, останній пункт – це ваші матеріали. Тобто, окрім того, що ви розказали, повірте, навіть якщо ви розказали напряму конгресмену чи сенатору, в нього ще було там мінімум 5 зустрічей в день, а може і 10. Да? Вже не кажу про те, хто ще між цим підходив спілкуватися і так далі, і так далі. Тому вам обов'язково потрібно залишити певні матеріали, чи в ідеальному випадку це має бути певний такий аналітичний звіт, і там обов'язково мають бути ваші контакти, інформація про вашу команду. Якщо цікаво, можемо розглянути також окремо, як виглядають всі ці звіти і як, власне, цю інформацію варто подавати. Тому, знову ж таки, якщо ви це все не залишили, то, мабуть, з вами все ж таки не зв'яжуться. В наступних відео ми можемо окремо поговорити, як потім збирати зворотній зв'язок після спілкування і, які методи є все ж таки доведення цієї комунікації до кінця. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені і напишіть, наскільки ці відео корисні для вас, цікаві, і які теми ще підняти. Дякую.